Жителі ЧОПа б'ють на сполох. У місті небезпечно жити, ходити по вулицям лячно за молодь. Коли в 77-му році, коли я прийшла в це уютне містечко жити, мені казалося, кращого міста не то, що на Закарпатті, а в цілому світі немає. Тому що вечором у нас і прикордонники вели якусь службу, потім були дружинники, міліція. І я не боялася не за свою дитину, що вона гуляє. А зараз, звичайно, в такому місті, щоб не було в нас відділку міліції чи поліції, як тепер її називають, трошки стрьомно, бо є всякі люди. Це питання мене турбує. Турбує, тому що на даний час в нас в місті немає поліції. Молоді у нас сидить по вечорам чи на площі біля глобуса, на стадіоні, будь-де, ними реально ніхто не займається. Треба їх займати, треба змістовне дозвілля, це родинне виховання, тобто це комплексне питання, але поряд із цим треба починати, звичайно, із поліції, яка буде проводити, скажімо, рейдування, буде займатися, буде роз'яснювати. Тутешні кажуть, криміногенна обстановка останнім часом у ЧОПі загострилася. А дільничий, який обслуговує місто та прилеглі села, звісно, сам вплинути на ситуацію не в змозі. А найближчий відділок поліції у селі Оноківці. Ситуація загострюється, криміногенна, тому що я працювала в ЧОПському відділі міліції з 98-го року по 2011-й. І на той час у ЧОПі існувало два відділи міліції. Це була міська міліція ЧОПська і лінійна на станції ЧОП, лінійне відділення міліції. І працівників міліції було багато. Було дві чергових частини, був пульт охорони, який в будь-який момент на виклик міг відреагувати і приїхати на місце події першим, чим приїде поліція з Ужгорода. На сьогоднішній день у нас така картина, що у нас нема жодного відділу поліції, і в принципі це велика проблема. У нас є один участковий, який обслуговує 9 чи 10 сіл навколо ЧОПа. Також хочеться сказати, що коли мешканець міста ЧОПа, який перебуває в складній ситуації, викликає поліцію, то йому треба вичекати певний період часу, він не може отримати зразу допомогу від поліції, тому що поліція сюди доїжджає з Оноківців, а це 30 кілометрів. Тому ми вважаємо, що відділення поліції міське у нас повинно бути обов'язково. Люди кажуть, поліціянтів у місто доцільно повернути, аби почуватися у безпеці. Крім того, це прикордонне містечко, тут багато приїжджих, курсують міжнародні потяги, кілометрові черги каміонів, великі проблеми із заторами на дорозі. Жителі зверталися у міську раду, а депутати – відповідно до органів поліції. Із-за реорганізації, браку працівників і, мабуть, не дуже вдалої реформи у нас в поліції, ми не можемо вирішити це питання багато-багато років. Тому у нас є на меті створити власну муніципальну поліцію, яка би тут вела охорону, нагляд і дивилися за порядком.